Вітаю глядачів акцентів. Війна внесла корективи у життя людей з багатьох сфер. Сьогодні дізнаємось, як справи у спортсменів, який вони роблять внесок у майбутню перемогу, та чи залишається у них час на спортивні досягнення. Поговоримо ми сьогодні з Дмитром Запороженком, директором ДЮСШ «Металург Запоріжжя». Вітаю вас, пане Дмитро. Доброго дня. Бачу, що ви зараз перебуваєте на полях «Металурга», так? Прекрасна погода так, і зелене поле. Так. Власне, чи тренуються зараз ДЮСШ? На даному часі наші ДЮСШ не тренуються, бо ситуація така складна. І поки ми ще не починали наші тренування знову. І останнє наше тренування було, напевно, 23 лютого. Угу. І зараз я так розумію, що дітей немає у школі, вони десь за кордоном. Це була евакуація, як швидко вона розпочалася? Розкажіть, будь ласка. Так, ще 24 лютого, коли вже зранку почалося, була дуже складна ситуація, так як в нас близько 50 дітей знаходилися на зборах у Одесі, у місті Южному, і вже в цьому ранку було багато дзвінків від батьків, турбувалося тих дітей, як і ми швидко почали відповідати, як відправити туди автобус, як забрати всі. Це було дуже складно, тому що все треба було робити швидко, бо ніхто не знав, що буде далі, як ця ситуація розвиватися, щоб вони добралися. Дуже добре змогли знайти автобус і змогли разом з батьками, батьки сіли в це, поїхали до Одеси, міста Южного, забирати. Ну, тут така була складна евакуація, і десь об 11:00 вечора вони були в Запоріжжя, теж тоді був комендантський час, була така теж непроста ситуація, щоб всі 50 дітей змогли роз'їхатися по своїх домівках. Але все добре, всі були у безпеці. Потім вже розпочалася така евакуація, бо ніхто не знав, як це робити, що робити. Багато батьків почали звертатися до мене. І як вивезти, ну, щоб ми вивезли у різні країни. І так з того часу все у нас почалося. А хто допомагав налагодити цей процес? Разом з батьками? Це спільна була робота, я так розумію? Так, разом з батьками почали телефонувати у різні країни, до різних знайомих, з ким колись я бачився. То чи були арбітри там по футболу, то ще якісь футбольні діячі, почали звертатися, як то кажуть, знаєте, стукали в усі двері і хотіли нам допомогли. Ну і в нас виходило дуже непогано, потім вже і Українська асоціація футболу, ми з нею почали співпрацювати, Запорізькою обласною асоціацією футболу теж почали співпрацювати, Запорізька міська федерація футболу. І ми ніколи не розділяли дітей, там, Металург чи інша школа. Тобто діти були із Металурга, з Аякса, зі Торму, з різних школ нашого міста, і не тільки нашого міста. І таким чином я вам скажу, що близько 400 дітей в нас вийшло на цей час вивезти до різних країн. Це у нас і Угорщина, і Латвія, Польща, Іспанія, Італія, Португалія, Німеччина, Угорщина, Словакія, діти. Десь батьки самі вибиралися і потім просили допомогти там вже, як кажуть, влаштуватися, щоб продовжити тренувальний процес. Бо практично всі діти, котрі виїхали, вони продовжують займатися улюбленою справою футболу. І, звичайно, дуже сподіваються на те, щоб повернутися до нашого рідного міста і продовжити займатися в нашій школі. От ви перерахували, в яких країнах зараз перебувають діти. Це багато країн Європи. Власне, на яких умовах вони там перебувають? Хто їм допомагає? Де вони мешкають? На базі яких, можливо, футбольних клубів тренуються? Діти знаходяться в різних клубах. Є діти, наприклад, які знаходяться у нас зараз в Угорщині на базі ДВТК такого клубу. Вони повністю забезпечені харчуванням, житлом. Все це безкоштовно. Всі діти, котрі виїжджали, це теж було все безкоштовно. Ми домовлялися
десь за чутно мене? Так, так, чуємо. Ми домовлялися, десь ми домовлялися за потяг, потім домовлялися от з іншою країною, як далі їх перевести через той же кордон, хто їх там зустріне. Тому ж є й велике складне питання, то чоловіки не можуть виїжджати, тренери не можуть виїжджати. Тому в нас була таке правило, 15 дітей, одна мама супроводжуюча. Тобто все це нотаріально робили і відправляли вже дітей. І таким чином все, так діти знаходяться, вони продовжують займатися футболом, волом, в них є харчування, в них є житло, вони, можна сказати так, усім необхідним. Чи беруть вони, можливо, участь у якихось турнірах зараз, щоб не втрачати форму змагальну? Є, є. Вони тренуються, є деякі хлопці вже вміли заявити на якийсь там проміжок там часу, тому що теж чемпіонати підходять до завершення, і хтось ще встигне, певно, зіграти там декілька матчів. Ну, тобто, саме головне, що у дітей є процес, і знаєте, в цьому віці дуже важливо постійно продовжувати займатися футболом, бо як то кожен спортсмен повинен постійно тренуватися. Бо якщо там 2-3-4 місяці ти випадеш, то потім дуже буде важко навіть дійти до своєї минулої форми. Я вже не кажу про якийсь розвиток. Тому це дуже важливо продовжувати займатися футболом, особливо дітлахам. А що зараз, яка ситуація з поточними чемпіонатами? Чи вони завершені? Як вони завершились? Так, так, всі чемпіонати завершені. Я так скажу, то мене не дуже це і важливо, напевно, в нашій ситуації. Але всі чемпіонати завершені. І прем'єр-ліга України завершена на там і результатами, які були на день 2021 року. Так і наші чемпіонати, так ми вийшли там в фінальну частину групи еліт-ліги, але це зараз, не так важливо. Важливо, щоб стартував новий чемпіонат, щоб продовжувати розвиватися, але ми ж також це розуміємо, що це дуже важко ситуації, в якій знаходиться зараз країна. Але будемо сподіватися, що в нас буде така можливість, щоб, як ви бачите, я знаходжусь зараз на футбольному полі, але все воно у нас заставлене, і тренувань тут не проходить. І ось, зараз, секундочку. Чутно? Так, чутно, але не бачимо поки що. Так, бачимо. Зараз не бачимо. Yes. Є, є. Тому ми сподіваємося, що ми зможемо якомога скоріше. У нас є близько 160-200 дітей, які ще залишилися, які бажають продовжувати займатися футболом, але наразі ми такої змоги не маємо, тому поки так. Власне, усіма чим з дітьми, котрі знаходяться в інших командах, ну, я в інших командах, в інших країнах, тримаємо постійний зв'язок, тримаємо з супроводжуючими мамами, тренери наші постійно зідзвонюються з дітьми, і вони нам пересилають різні світлини зі свого перебування в інших країнах. Тому знаємо про кожну дитину постійно. Як щодо дорослих, чим займаються вони зараз, поки немає дітей? На сьогоднішній момент всі наші тренери активно займаються волонтерською роботою. Вони постійно приймають на наших переселенців з інших міст, ну, особливо там Маріуполь, Бердянськ,
мілітарні в розвантаженні гуманітарної допомоги. Тому, як то кажуть, кожен робить свій внесок у перемогу нашої країни. Також ми запустили зараз і аукціони. Це і футболки, які були як такого футболу чи то інших команд. І ми таким чином проводимо аукціони, і всі виручки йдуть на підтримку Збройних сил України. Власне, чи пішов хтось з ваших колег, можливо, до лав Збройних сил України або до тероборони? Ой, прошу повторити, погано чути. Чи, можливо, хтось з ваших колег пішов до лав Збройних сил України або тероборони? Що вам відомо? А, так, в нас два тренери пішли вже до Збройних сил України. Це Артем Капітан та Станіслав Волдержанський. Вони зараз вже захищають нашу країну. Тому є така інформація. Знаючи, на початку війни ДЮСШ підготувала футбольну залу для потреб переселенців, для того, щоб вони могли там знайти прихисток. Зараз, скільки на сьогодні вже людей змогли знайти дах над головою у стінах ДЮСШ, і чи перебувають зараз там люди? Ні, зала так підготовлена, все зроблено, але поки що вона не знадобилася. Можливо, це і добре, що не потрібно було. Бо я так розумію, що наразі міська влада знаходить інші місця, де можна розслабити наших переселенців. Тому наша зала вже інколи ось в нас до на якісь європейські змагання, якась там тепондо, напевно. Відомо, що футболісти – це популярні люди, в них є свої прихильники, і вони мають вагу суспільну, аби, наприклад, оголосити збір коштів для потреб армії або закликати своїх прихильників там до волонтерства. Що можете сказати з приводу цього? Наскільки активні от українські футболісти? Та я вважаю, що, знаєте, та ситуація, яка сталася в нашу країну, вона всіх об'єднала, і футболісти так мають дуже активну участь. Українська асоціація футболу приймає дуже активну участь у житті нашої країни і допомоги бійцям. Я ж кажу, що і ми аукціон організували, і нам вже футболки продають. Ті ж футболісти, які колись там грали за Металург, чи ми десь з ними зустрічалися на цих змаганнях. Знаю, що дуже активно займається волонтерською роботою там і Сергій Крисов, і Сергій Сидорчук, і інші наші футболісти, Євгеній Коваленко, Металург, Сергій Басов, вони теж гравець МФК «Металург», вони теж займаються активно волонтерською роботою. Знаю, що вони організували штаб там свій і теж приймають активну участь у житті нашого міста. Ну, і не лише міста, а й країни в цілому, тому що футболісти допомагають в цілому нашій країні. Що ж, дякую вам, Дмитре, що сьогодні знайшли час і поспілкувалися з нами. Успіхів вам і до побачення. Це були «Акценти». Залишайтесь активними і не втрачайте сили духу. Все буде Україна. Хай щастить!